Тобто, ми таке щастя, ми як... Дякую. Попереду дуже багато нових. Бойовий дух, тому що вона, я знаю точно... Так, комплексом поборить антитрамбург. Ні, Україна! Юрій Сугар, бачу! Сьогодні я хочу запросити всіх вас до співпраці, бо ви реальні герої. І я хочу, щоб ви стали героями наших програм і телесюжетів. Бо ми переможемо, ми все відбудуємо, ми всі є Україна. Слава ЗСУ!